Розділ сьомий. Становище ускладнюється. Розвитнювалось швидко, але жодне вікно не відчинялося, не прочинялися жодні двері, то був світанок. А не пробудження. Військо, як ми казали, покинуло вулицю Шанврері з протилежного від барикади. Кінця. Вона здавалася вільною і зловісно доступною для прохожих. Вулиця Сен-Дені була мовчазна, як алея Сфінкса у фівах, жодної живої душі на перехрестях, що біліли під відблиском сонця. Нема нічого похмурішого за такі світлі, безлюдні вулиці. Нічого не було видно. Зате було дещо чути на певній відстані відбувався якийсь таємничий рух. Очевидно, критичний момент наближався, як і напередодні ввечері, караульні пости відійшли назад, але на цей раз усі. Барикада стала тепер сильнішою, ніж була під час першої атаки. Після того, як п'ятеро повстанців пішли, її зробили ще вищою. Покладаючись на постових караульних, які стежили за районом ринку, Анжель Рас, щоб не бути захопленим стилу, прийняв важливе рішення звелів забарикадувати коротенький провулок Мондетур, його прохід досі був вільний. Для цього розібрали брук ще вздовж кількох будинків. Через це обороджена з боку трьох вулиць, спереду вулиці Шанврері, з лівого боку Лебединої вулиці і – а з правого вулиці Модетур барикада справді була майже неприступна, але щоправда, захисники її були фатально замкнені в ній вона мала три фронти і не мала виходу. Не лише фортеця, а й мишеловка, усміхаючись, сказав Курфейрак. Анжель Рас звелів покласти біля дверей ресторанчика штук тридцять кругляків з даремно розвороченого бруку, як казав Боссюе. З тієї сторони, звідки мали атакувати, було так тихо, що Анжель Рас звелів усім стати на свої місця кожному дали по порції горілки. Немає нічого цікавішого, ніж барикада, що готується відбивати наступ, кожен вибирає сам собі місце, неначе на спектаклі в театрі. Один стає коло чогось спиною, другий спрається на щось ліктем. Третій намагається прикритися чимось від пострілів, дехто влаштовує собі сидіння з кругляків, ось ріг стіни, який заважає, і від нього відходять, ось виступ, що може захистити, і за нього ховаються. Лівші тут дорогоцінні люди, бо вони займають місця, незручні для інших багато хто влаштовується так, щоб битися сидячи, хочуть вбивати, почуваючи себе зручно. І бути вбитими з комфортом. Під час фатальної війни, в червні 1848 року, один повстанець, який жахливо влучно стріляв з тераси на даху, приніс собі туди вольтерівське крісло. Картеч дістала його і там. Як тільки начальник скомандував бойову тривогу, вся безладна метушня на барикаді припинилася жодних переходів з місця на місце, ніякої гуртківщини. Жодних потайних розмов, жодних окремих груп все в настроях міняється і зосереджується на одному, коли люди чекають нападу. Барикада перед тим, як з'являється небезпека, хаос, після того сама дисципліна. Небезпека спричиняється до порядку. Як тільки Анжель Рас взяв свій двоствольний карабін і став біля обраної ним для себе своєрідної бійниці, всі замовчали. Попід стіною з кругляків лунали лускітливі, короткі сухі звуки, то заряджали рушниці. Позив, втім у всіх виявляли більше, ніж будь коли, гордість і самовпевненість надмірна самопожертва надає твердості. Надії вони вже не мали, зате в них був очай. Одчай це остання зброя, яка іноді дає перемогу так сказав Вергілій. Надзвичайні засоби бувають наслідком рішень, уховалених в надзвичайно скрутному становищі, сісти на судно смерті буває інколи способом урятуватися від морської катастрофи, і труни стає тоді за рятівницю. Як і вчора ввечері, увага всіх була зосереджена і навіть сказати, прикована до кінця вулиці, тепер освітленого і добре видного чекати довелося недовго. Якийсь шум знову виразно долинав з боку Сенле, але він зовсім не був схожий на шум перед першою атакою брязкіт ланцюгів, бантежний гуркіт якоїсь маси, стукіт стрибків міті об брук, якась церемонна грюканина сповіщали про наближення чогось страшного і зробленого з металу все аж трусилося всередині цих мирних старовинних вулиць. Які проклали і забудували для плодотворного обміну інтересами та ідеями і зовсім не пристосували до пересування потворних коліс війни. Погляди бійців, звернені на кінець вулиці, стали похмурими. Там показалась гармата штовхали її артилеристи. Гармата була вставлена в пази для стрільби, знята спередка, двоє підтримували лафет, четверо були біля коліс. Решта йшли зарядним ящиком. Видно було, як димився ганіт. «Плі!» – скомандував Анжель раз. Вся барикада вистрілила, шум був страшний. Хмара диму вкрила і сховала і гармату, і людей. Через кілька секунд, коли дим розвіявся, гармата і люди показалися знову. Солдати повільно, розмірено і не поспішаючи підкочували її до барикади. Жодного з них не було поранено. Потім командир гармати, налігши наказанну її частину, щоб підняти вище жерло, став цілитися з поважністю астронома, що наводить телескоп. Браво, артилеристи. крикнув Босюе. і вся барикада зааплодувала. Ще за момент гармата стояла якраз посередині вулиці, наче осідлавши стічну канаву, висунута на вогневу позицію. Страшне жерло її дивилося прямо на барикаду, як роззявлена паща. Ну, веселіше. підбадьорював курфейрак. Ось вам і звірюка. Після щигля в ніс матимемо добрий удар кулаком. Армія простягає до нас здоровенну лапу. Барикаду таки серйозно струсоне. Рушниця намацує, а гармата бере. Це бронзова восьмифунтівка нового зразка. Додав компфер. Такі гармати, якщо порушити порцію десяти частин олова на сто частин міді, легко розриваються, надлишок олова робить їх занадто крихкими, на них утворюються тріщини та раковини. Щоб уникнути цієї небезпеки і мати разом з тим змогу збільшувати заряд, слід було б, мабуть, повернутися до практики 14 го сторіччя, набивати на неї низку стальних, суцільних, а не стоплених кілець від казенної частини аж до цапфи. А тим часом стараються зарадити лихові, як можуть, дещо примудрилися із допомогою спеціального апарата тріщотки, знаходять і тріщини, і раковини. Але є й кращий спосіб це коліща та грибоваля. В 16 сторіччі зауважив Босюе, гармати нарізували. Вірно, відповів комфер. Це збільшує її балістичну потужність, але зменшує точність влучання. Коли стріляють на короткій відстані. Тоді траєкторія не має всієї бажаної геометричної точності, ядро описує надто велику параболу, шлях його не досить прямолінійний, щоб воно могло влучити безпосередньо перед гарматою, а це особливо важливо, коли до ворога близько і стріляють часто. Ця хиба кривої польоту в нарізних гарматах шістнадцятого сторіччя залежала від того, що заряди були невеликі давати ж більші заряди було неможливо з деяких балістичних міркувань. А також тому, що боялися за цілість лафетів. Взагалі, гармата, цей деспот, не може робити всього, що хоче. Сила це й велике безсилля. Гарматне ядро пролітає тільки 600 лє за годину, а світло пролітає 70 тисяч льє за секунду. Отаким є верховенство Ісуса Христа над Наполеоном. Зарядити рушниці знову. скомандував анжольрас. Як витримає барикада удар ядром по своєму перекриттю? Чи проб'є воно її? В цьому полягало питання. Поки повстанці заряджали знову рушниці, артилеристи заряджали гармату. Барикада переживала глибоку тривогу. Гармата вистрілила, розітнувся гуркіт. А ось і я! гукнув веселий голос. Ядро на барикаду та Гаврош всередину барикади повалилися одночасно. Він з'явився з боку лебединої вулиці і легко перебрався через допоміжну барикаду, яка загороджувала доступ з боку лабіринту Птіт Трюандрі. На барикаду Гаврош справив більше враження, ніж ядро. Ядро загубилося в купі уламків. Воно тільки розбило одне з коліс омнібуса і доконало старий візок Ансо. Побачивши це, всі на барикаді зайшлися сміхом. Продовжуйте в такому ж дусі. крикнув артилеристам Босюе. Розділ восьмий На артилеристів доводиться серйозно вважати. Гавроша оточили. Правда, він не встиг нічого розповісти, бо Маріус, увесь тремтячи, відвів його вбік. Чого ти прийшов сюди? Отакої. відповів хлопець. Як ви? І він пильно глянув на Маріуса своїм епічним зухвальством. Гордовите світло, що горіло в них, розширило його очі. Хто сказав тобі повернутись сюди? суворим тоном продовжував Маріус, чи передав ти принаймні мій лист за адресою? Гавроша мучило все ж таки трохи сумління в зв'язку з тим листом. Поспішаючи повернутись на барикаду, він скоріше позбувся, ніж передав його. Хлопцеві доводилось признатись собі самому, що він зробив трохи легковажно, довіривши листа незнайомому, не маючи змоги навіть розгледіти його обличчя. Правда, чоловік той був без шапки, але цього ж замало. Кінець кінцем у душі він трохи докоряв собі самому і боявся докорів з боку Маріуса. І щоб вийти з крутного становища, Гаврош вдався до найпростішого заходу, огидно збрехав. Я передав листа швейцареві, громадянине, дама спала, вона дістане листа, як прокинеться. Маріус посилав той лист з подвійною метою попрощатися з козетою і врятувати Гавроша. Йому довелося задовольнитись половиною свого задуму. Відсилка листа і присутність на барикаді пана Фошлевана здались йому зв'язаними між собою. Він показав Гаврошеві на пана Фошлевана. Ти знаєш цю людину? Ні, відповів Гаврош. І дійсно, Гаврош, як ми пам'ятаємо, бачив Жана Вальжана тільки вночі. Неясні хворобливі гадки, що зародилися в голові Маріуса, розвіялись. Хіба знав він політичні погляди пана Фошлевана? Може, пан Фошлеван республіканець? Тоді участь його в цьому бою цілком зрозуміла. А Гаврош тим часом опинився вже на протилежному кінці барикади і кричав там Де моя рушниця? Курфийрак звелів повернути йому рушницю. Гаврош попередив товаришів, як він називав їх, що барикада оточена. Добутись сюди йому було дуже важко. Батальйон регулярного війська, поставивши рушниці в козла в птіт-трюандрі, стежив за виходом з Лебединої вулиці. З протилежного боку муніципальна гвардія займала вулицю проповідачів, а прямо проти барикади були головні сили. Подавши ці відомості, Гаврош додав Дозволяю вам завдати їм доброго часу. Анджель Рас, стоячи біля своєї бійниці, пильно до всього прислухався і придивлявся. Нападники, безсумнівно, невдоволені з першого гарматного пострілу, не повторювали його. Рота армійської піхоти зайняла кінець вулиці за гарматою. Солдати розібрали брук і з кругляків збудували собі низенький мур якусь подобу еполементу, що мав не більше 18 дюймів завишки, і стояв фронтом до барикади. В лівому кутку цього еполементу виднілася голова колони батальйону Національної гвардії з передмістя, що розташувався на вулиці сен Сен-Дані. Анжель Расові біля його бійниці здалось. Ніби він чує характерний шум, який буває, коли з зарядних ящиків витягають коробки з картечю. Потім він побачив, як командир гармати змінив приціл і злегка нахилив жерло гармати ліворуч. Потім заходилися заряджати її. Командир сам схопив гніт і підніс його до вогню. Нахиліть голови, притуліться до стіни! закричав анжель раз, і всі впали навколішки попід барикадою. Повстанці, які, при з'явленні Гавроша, залишили свої бойові пости і безладно стояли перед рестораном, стрімголов кинулись до барикади, але перше ніж вони встигли виконати наказ Анджельраса, гармата вистрілила, жахливо свистячи картечу. Це, далебі, сталося. Постріл був скерований на виїмку в радуті. картеч відскочила від стіни, і цим жахливим рикошетом двох поранила і трьох убила. Якщо так повторюватиметься, то вдержати барикаду буде не можна, шрот її подолає. Серед обложених почулися збентежені голоси. Давайте перешкодимо другому пострілові, сказав Анжель Рас. і, опустивши карабіни, він націлився в командира гармати, який в цей момент, нахилившись над казенною частиною, перевіряв і остаточно встановлював приціл. То був красивий артилерійський сержант. Зовсім ще юний блондин з розумним обличчям. Цей кмітливий вигляд, властивий представникам цього добірного і різного роду зброї, який, поступово вдосконалюючись у своїй жахливості, уб'є нарешті війну. Компфер, стоячи поруч з анжельрасом, розглядав того молодого чоловіка. Яка шкода. сказав компфер. Що то за огидна штука ці бійні. Ну, коли вже не буде ні королів, не буде більше й воїн. Анжель Расе, ти цілишся в цього сержанта і не дивишся на нього. Уяви собі, що він чарівний юнак. Він безстрашний. Видно, що він розумний. О, вони дуже освічені, ці молоді артилеристи. У нього є батько, мати, родина. Певно, він кохає. Йому щонайбільше 25 років. Він міг би бути твоїм братом. Він і є мій брат. Сказав анжель Рас. звичайно, і мій також. Ну, то не будемо вбивати його. Залиш мене, треба робити те, що треба. І по мармуровій щоці Раса повільно покотилась сльоза. В той же час він натиснув на курок карабіна, блиснув огонь. Артилерист, простягши вперед руки і розвівши голову, немов для того, щоб вдихнути повітря. Двічі перекотився на одному місці, потім упав боком на гармату і лежав нерухомо. Було видно його спину, з середини якої витікав прямо такий потік крові. Куля пробила йому груди на виліт. він був мертвий. Треба було віднести його і замінити кимось іншим. Це давало кілька хвилин виграшу. Розділ 9. Застосування старого таланту браконьєра і того влучного рушничного пострілу, який вплинув на присуд 1796 року. Думки на барикаді поділились, чекали нових пострілів з гармати Під такою картеччю не витримаєш і 15 хвилин було конче потрібно послабити силу ударів, і Анжель раз кинув наказ. Покласти туди матрац. У нас нема його. відповів Компфер. На матрацах лежать поранені. Жан Вальжан сидів осторонь на стовпчику біля ресторану, тримаючи між колін рушницю, і досі не брав ніякої участі в тому, що робилось навколо. Він нібито й не чув, як повстанці казали Ось бездіяльна рушниця. Після наказу Раса, Жан Вальжан устав. Ми пам'ятаємо, що тоді ще, коли народ тільки почав збиратись на вулиці Шанврері, одна стара жінка, передбачаючи перестрілку, повісила перед своїм вікном матрац, це вікно на горищі виходило на дах шестиповерхового будинку, який стояв трохи спереду барикади. Матрац, який висів у поперек вікна, знизу спирався на дві жердини для сушіння білизни, а зверху тримався на двох вірьовках. Здаля подібних до тоненьких шворок і прив'язаних до двох цвяхів у віконних наличниках мансарди. На тлі неба ці дві шворочки здавалися двома волосинками, і були видні дуже ясно Чи не дасть мені хто небудь двоствольний карабін? спитав Жан Вальжан, Анжель Рас, який тільки но зарядив свій, передав його йому. Жан Вальжан прицілився у вікно і вистрілив. Одна шворка була перебита, матрац висів тепер тільки на нитушці. Жан Вальжан вистрелив у друге. Друга вірьовка ударила по шибці вікна мансарди. Матрац слизнув між жердинами і упав на вулицю. Барикада заплодувала. Всі одним голосом закричали Ось і матрац. Все воно так. зауважив компфер. Але хто піде по нього? І правда, матрац упав поза барикадою між обложеними і обложниками. Смерть сержанта артилерії розлютила військо. Солдати, які перед тим лежали на землі, за купами вийнятих ними з бруку кругляків, що їх вони звели цілу лінію, бажаючи надолужити вимушене тимчасове мовчання гармати, і в очікуванні переформування її обслуги відкрили вогонь проти барикади. Повстанці, які берегли патрони, не відповідали на їхню рушничну стрільбу. Кулі потрапляли в стіну барикади і не шкодили нікому на ній, але на вулиці, у сфері вогню, було дуже небезпечно. Прийшовши крізь виїмку у барикаді на вулицю, Жан Вальжан перетяв її під градом куль, наблизився до матраца, підняв його, завдав собі на спину і повернувся на барикаду. Він сам затулив матрацом виїмку, прикріпивши її до стіни так, що солдати його не бачили. Тепер всі жадали пострілу він не забарився, гармата, ревучи, виригнула свій заряд картечі. Але на цей раз рикошету не було матрац всю цю безуспішну картеч прийняв у себе. Бажаного результату досягли барикада була під захистом. Звернувся Анжель раз до жана Вальжана. Республіка висловлює вам свою подяку. Босюе сміявся і був у захваті. Це просто аморально, що в матраці стільки сили. скрикнув він. Це тріумф того, що схиляється над тим, що разить. Та дарма, слава матрацові, який знешкоджує гармату. Розділ 10. Світанок. Саме в цей момент козета прокидалась. Її кімната була вузька, чистенька, скромна, з високим вікном, яке виходило на схід на задній двір будинку. Козета не знала нічого про те, що діється в Парижі. Вона не була вчора в місті і входила вже до себе в кімнату, коли Тусен сказала Там, здається, заворушилися. Спала козета недовго, але добре. Вона бачила солодкі сни. І це залежало, мабуть, трохи від того, що ліжко її було надзвичайно охайне та біле. Хтось, схожий на Маріуса, з'являвся їй у сяйві. Розбудила її промені сонця, зазирнувши їй в очі, і козета, прокинувшись, подумала, що сон продовжується. Перші думки її після сну були веселі, козета почувала себе цілком заспокоєною. Як і в Жана Вальжана, в душі її за кілька годин перед тим сталася реакція, і тепер вона абсолютно не пропускала думки, що може трапитися нещастя. Сама не знаючи, чому козета була повна надій, потім її охопив смуток. Ось уже три дні як вона не бачила Маріуса, але козета казала собі, що він одержав її лист, що він знає, де вона. І з таким розумом, як у нього, знайде спосіб пробратися до неї. І, напевне, це буде сьогодні, а може, навіть і цим ранком. Був уже білий день, але проміння сонця падало горизонтально, і козета думала, ніби ще дуже рано. Проте їй треба було вставати, бо прийде ж Маріус, вона почувала, що не може жити без нього, і що цього значить досить, він прийде. Ніяких заперечень вона б не прийняла, все це було певне, досить уже й того препоганого, що вона мучилась три дні. З боку Бога жахливою несправедливістю було й те, що Маріус не показувався весь цей час тепер це кипкування небес, ця жорстока спроба була в минулому. Маріус зараз увійде і принесе добрі новини. Така юність вона швидко витирає собі очі. На думку її, з горя нема жодної користі, і тому вона не визнає горя юність це усмішка майбутнього до невідомого, яке в ній самій, їй природно бути щасливою дихає, вона здається надією. До того ж козета ніяк не могла пригадати, що саме сказав їй Маріус про свою відсутність, що мала тривати тільки день, і як пояснював він її причини. Всі помічали, з якою спритністю котиться випущена на землю монета, як майстерно вона ховається, як стає невидимою і як важко буває її знайти. Деякі думки виробляють з нами такі самісінькі штуки, сховаються десь зіщулення в кутку мозку, і кінець, загинули, а відновити у згадках їх неможливо. Козеті було трохи досадно, що всі певні зусилля. Які робила її пам'ять були ні до чого. Вона сказала собі, що з її боку дуже погано і дуже злочинно забути слова, які говорив маріус. Козета встала з ліжка і зробила два обмивання душі й тіла, привела до ладу свій туалет і помолилася Читача, мабуть, можна ще в крайньому разі ввести в шлюбну кімнату, але в кімнату чистої дівчини ні в якому разі. У віршах правда іноді насмілюється, але проза не повинна цього робити. Це середина квітки, яка ще не розкрилась, це білість у сутіні, це інтимна середина закритої лілії, куди не сміє зазирати людина, як не зазирало туди й сонце. Жінка в стані Бутона святиня, це невинне напіввідкрите ліжко, ця чарівна півнагота, що боїться себе самої. Ця біла ніжка, що ховається в туфлю, ці білі груди, що запинаються навіть перед дзеркалом, неначе це дзеркало око, ця сорочка, яка було смикнеться і квапиться вкрите плече, як тільки десь рипнуть меблі або проїде екіпаж, ці зав'язані стрічки, ці застепнуті гачечки, ці затягнуті шнурки, цей трепет, ці здригання від холоду і від сором'язливості, ця чарівна розгубленість у кожному русі. Це хвилювання подібне до тріпотіння крил, перед тим, чого не варто боятись, послідовні фази зміни одягу, чарівного, мов хмарки на світанку. Про все не годиться розповідати надто багато вже коли й вказати на це. На вставання жінки з ліжка око чоловіка мусить дивитися з такою ж побожністю, як на схід зорі. Сама можливість поглядати його повинна тільки збільшувати почуття шанобливості пушок на персику, синява на сливі, промениста прозорість снігу, припудрене пір'їнками крило метелика, все це занадто грубе проти цієї чистої невинності, яка не знає навіть, що вона непорочна. Молода дівчина тільки світло мрії, і ще не статуя альков її захований у темній стороні ідеалу. Нескромний дотик погляду ображає цю неясну сутність тут споглядання, профанація. Ми не будемо отож описувати маленьку чарівну метушню, зв'язану з уставанням козети з ліжка. Одна східна казка розповідає ніби Бог створив білу троянду, а Адам, глянувши на неї в той момент, коли вона розкрилася. Змусив її порожевіти від сорому ми належимо до тих, хто ніяковіють перед молодими дівчатами і перед квітами, бо ставляться до них з побожністю. Козета втяглася дуже швидко і швидко зачесалася, що було дуже просто за тих часів, коли жінки не підкладали ще собі подушечок та валиків у гладкі на прямий поділ зачіски та на бундючані буклі, і не носили фальшивого волосся. Потім вона відчинила вікно і озирнулася кругом, сподіваючись побачити хоч трохи вулиці, ріг якогось будинку або брук, і мати змогу чатувати на маріуса. Але з вікна нічого цього не було видно задній двір був огороджений досить високим муром і дозволяв бачити лише кілька сусідніх садочків. Козеті сади здавалися огидними, а квіти вперше в житті негарними. Найменший шматочок рівчака на вулиці сподобався б їй куди більше. Козета вирішила дивитися на небо, наче думала, що Маріус міг з'явитися звідти. Раптом козета вибухнула плачем то була немінливість настрою, а просто козету гнітило те, що на тіті її не здійснюється вона невиразно відчувала щось жахливе навколо, іноді ним буває просякнуте повітря. Козета сказала собі, що в неї нема ніякої певності, що втратити одне одного з ока значить загинутий, і думка про можливість з'явлення Маріуса з неба здавалася їй тепер уже не чарівною, а страшною. Потім такі ці хмари, вона знову заспокоїлась, і спокоєм до неї повернулася й надія, і якась ніби усмішка несвідома, але довірлива Богу. В будинку всі ще спали, панувала провінціальна тиша, не відчиняли ще жодної вікониці. Зачинена стояла й комірчина швейцара, тусен ще не вставала, і козета, цілком природно, подумала, що її батько спить. Козета мусила багато постраждати і страждати й досі, бо вона сказала собі, що батько її недобрий. Покладалась вона тільки на Маріуса. Затемнення такого світла було звичайно неможливим. Час від часу здаля, до неї доносилися якісь приглушені удари, і козета казала собі Дивно, що так рано грюкають ворітьми. А то були гарматні постріли, які трощили барикаду. На кілька футів нижче вікна козети, на старому, зовсім чорному карнизі, було гніздо ластівок. Стінка якого виступала за лінію карниза так, що згори можна було бачити середину цього маленького раю. Там сиділа мати, розпростертими віялом крилами, вкриваючи виводок. Батько то відлітав, то прилітав, приносячи в дзьобі їжу та поцілунки. Сонце на сході золотило цю щасливу картину, там здійснювався оптимістичний і всевладний закон розмноження. І солодка таємниця його виповнювала всю красу ранку. Волосся козети заливало сонячне проміння, душа її, освітлювана коханням всередині і зорею зовні, витала в мріях, неначе машинально схилившись за вікно і майже не насмілюючись признатися собі, що вона разом з тим думає про Маріуса, козета з глибоким хвилюванням, що його в чистій дівчині викликає видовище гнізда. Дивилась на цих птахів, на цю родину, самця з самицею і матір з дітьми. Розділ одинадцятий, рушничний постріл, який влучає, але не вбиває. Нападники продовжували стріляти. Постріли з рушниць, чергувалися з картечю, але не чинили великої шкоди. Терпів тільки верх фасаду корінфа, вікна другого поверху і мансарди, пронизовані картечними та мушкетними кулями, повільно руйнувалися бійці, що засіли за ними. Мусили були покинути свої позиції. А втім, атакуючи барикаду, завжди додержують такої тактики стріляють довгий час, щоб змусити повстанців вичерпати свої бойові запаси, якщо вони з необачності відповідатимуть колись послабленням їхнього вогню помічають, що в них вже мало куль і пороху, тоді їх атакують. Анжель Рас не дав упіймати себе в цю пастку барикада не відповідала зовсім. При кожному залпі загону Гаврош на знак найвищої зневаги випинав язиком щоку. Добре. казав він. Даріть полотно, нам потрібна корпія. Курфейрак глузував з нікчемних наслідків стрільби картечу і дорікав гарматі. Ти забагато базікаєш, голубонько. Під час бою люди інтригують один одного, як на балі. Мовчання редуту, можливо, починало непокоїти нападників та викликати в них побоювання якоїсь неприємної несподіванки, і вони відчули потребу глянути за цю купу кругляку і дізнатися, що робиться за цією незрушною стіною, яка не відповідає на удари. Раптом, на даху сусіднього будинку, повстанці побачили казку, що блищала проти сонця якийсь пожежник, притулившись до високого димаря, Здавалося, стояв там на варті. Він дивився якраз усередину барикади. Ото ще надокучливий підглядач, сказав анжольрас. Жан Вальжан повернув двостволку анжольрасу, але в нього була і своя рушниця. Не кажучи ні слова, він націлився у пожежника, і через секунду пробита кулею каска з шумом упала на вулицю. Наляканий солдат поспішив зникнути. Його заступив інший то був уже офіцер. Жанбальжан, зарядивши знову свою рушницю, націлився у новоприбулого, і офіцерська каска приєдналася до каски солдата. Офіцер не опинався і дуже швидко відступив. На цей раз застереження зрозуміли на даху ніхто більше не показувався. Нападники відмовились від наміру стежити за тим, що робиться за барикадою. Чому не вбили ви людину? спитав Вальжан Бальжана Босюе. Жан Вальжан не відповів. Розділ 12 Безладдя Супутник порядку. Боссіе шепнув на вухо комферові. Він не відповів на моє запитання. Це людина, яка чинить добро пострілами з рушниці. Сказав компфер. Ті, хто пам'ятають ще трохи цю далеку вже епоху, знають, що Національна гвардія Паризьких передмість відважно боролась з повстанцями. Особливо завзято і безстрашно поводилась вона у червневі дні 1832 року. Кожен власник ресторанчика в пантені, вартю або лакюнет, заклад якого перестав працювати через заколот. Ставав левом, коли бачив безлюдною свою танцювальну залу, і йшов на смерть, боронячи порядок, репрезентований корчмою. За тих часів, водночас буржуазних і героїчних, якщо ідеї мали своїх рицарів, то й матеріальні інтереси мали своїх паладинів, прозаїчність рухомого зовсім не відбирала в руху хоробрості. Зменшення стопчика IQ змушувало банкірів співати Марсельєзу. Люди лірично проливали свою кров за прилавок і спартанським ентузіазмом захищали крамницю це неосяжне зменшене ім'я від слова батьківщина. По суті сказати, все це було дуже серйозно, то розпочинали боротьбу соціальні елементи, які чекали дня, коли вони врівноважаться. Другою ознакою доби була анархія, яка домішувалась до урядовствування варварське. Але правильно утворене слово люди відстоювали порядок з недисциплінованістю. Барабан з примхи якогось полковника Національної гвардії зненацька починав вибивати збір. Якийсь капітан натхненно йшов у бій. якийсь солдат на власну відповідальність бився за ідею. У критичні хвилини у вирішені дні з командирами радились менше, ніж своїми інстинктами. В армії порядку були справжні гварильяси, одній меча, як Франніко, інші пара, як Анрі фон Фред. Цивілізація, налихо репрезентована в тому періоді, скорше збігом інтересів, ніж групою принципів, була або вважала себе в небезпеці, вона видавала тривожні крики кожен, роблячи себе центром, захищав її, допомагав і протегував їй на свій розсуд. І перший стрічний брав на себе обов'язок рятувати суспільство. Старання доходило іноді до винищення якийсь загін Національної гвардії власною владою встановлював у себе військовий суд, судив і через п'ять хвилин страчував узятого в полон повстанця. Таким же імпровізованим способом був убитий і Жан Прувер. Жодна партія не має права дорікати іншій жорстоким законом Лінча. Бо застосовують його і Американська Республіка, і європейські монархії. Цей закон Лінча ускладнювався через непорозуміння. Під час одного з заколотів молодий поет Поль Еме Гарніє, за яким гнались з багнетами на переваги по королівській площі, врятувався лише тим, що заховався під воротами будинку номер 6. Гукали Ось іще один із тих сенсімоністів. І хотіли убити його. Бо під пахвою в юнака був том мемуарів герцога де Сен-Сімона. Якийсь національний гвардієць прочитав тільки слово Сен Сімон і почав кричати Смерть йому. 6 червня 1832 року рота передміської національної гвардії із згаданим вище капітаном Фанніко на чолі, через примху і без потреби дала знищити себе на вулиці Шанврярі. Хоч яким здається дивним цей факт, але він засвідчений на судовому слідстві, що проводилось у зв'язку з повстанням 1832 року. Капітан Фанніко, відважний і нетерплячий вдачі буржуа, тип щойно схарактеризованого нами кондотьєра порядку, фанатичний і недисциплінований прихильник урядовствування, не міг перемогти бажання передчасно розпочати вогонь і здобути барикаду самому, тобто своєю ротою. Роздратований видовищем навперемін червоного прапора і старого чорного фрака, він гадав, що то чорний прапор. Фаніко голосно картав генералів та командирів, які все засідали і які вважали, що рішучий момент ще не настав, і давали повстанню змогу смажитись у власному соку за славетним виразом одного з них. Фаніко ж гадав, що барикада вже достигла, як усякий достиглий плід мусить упасти. І тому зробив спробу здобути її. Керував він людьми такими ж рішучими, як і сам, несамовитими, каже один свідок, його рота, та, що розстріляла поета Жана Провера, була в авангарді батальйону, який стояв на розі. Тоді, коли цього найменше сподівалися, капітан кинув своїх людей на барикаду цей рух, виконаний більше з охотою, ніж із знанням стратегії. Коштував роті Фанніко дуже дорого. Не встигла вона пройти і двох третин вулиці, як з барикади їх зустрів одностайний залп, четверо найсміливіших, що бігли попереду, були вбиті впритул під самим редутом, а решта гвардійців, ця шумна юрба людей хоробрих, але без військової витриманості солдатів після деякого вагання мусила відступити, залишивши на бруці 15 трупів. Хвилина вагання дозволила повстанцям зарядити знову рушниці, і другий залп, ще більш убивчий, влучив у роту, перша ніж вона встигла сховатись за рогом, що був їм за укриття. Був момент, коли вона потрапила між молот і ковадло, бо гармата, не діставши відповідного наказу, не припинила вогонь. Одним з убитих картетчю був і сам безстрашний і нерозважливий Фанніко убила його гармата. Тобто порядок. Ця атака, скорше шалена, ніж серйозна, розсердила анджельраса. Дурні, сказав він, дозволяють бувати своїх людей, а ми через них марно витрачаємо наші запаси. Анжельрас говорив як справжній повстанський генерал, що ним він і справді був. Повстання і придушення його борються неоднаковою зброєю. Повстання швидко вичерпує свої сили. У нього обмежена кількість бойових припасів і людей, спорожнену порохівницю убитого бійця замінити не можна. Придушення, маючи армію, не рахує людей, а маючи арсенал Вансен, не рахує припасів. У придушення стільки батальйонів, скільки повстання людей, і стільки арсеналів, скільки на барикаді патронтажів. Отож це виходить боротьба одного проти ста – і кінчається вона завжди знищення барикади, якщо раптом не вибухне революція і не кине на терези свій палаючий меч Архангела. А таке буває тоді все встає вулиці киплять, редути кишать народом. Париж велично здригається, звідусіль вилучається квіт дівінум, щось божественне. В повітрі почуваються революційні 10 серпня і 29 липня. З'являється якесь сліпуче світло, роздявлена паща сили відступає назад. І армія, цей лев, бачить перед собою випростаного, спокійного пророка, Францію. Розділ тринадцятий. Мерехтливе СВІТЛО У хаосі почуттів і пристрастей, що захищають барикаду, є все і відвага, і молодість, і питання честі, і ентузіазм, і ідеал, і переконання, і запал гравця, а головне, переривчастість, надія, що чергується з безнадією. Один з таких переривчастих проблисків надії найшов, коли цього найменше сподівалися, і змусив здригнутися всіх на барикаді Шанврері. Послухайте. раптом закричав Анжель Рас, який увесь час прислухався. Париж, здається, мені прокидається. І дійсно, вранці 6 червня, протягом години чи двох, повстання, безперечно, ніби ширилось. Упертість дзвона на Сен Меррі надавала духу декому. На вулицях Пуар'є і Гравільє почали будувати барикади. Перед сен Мартенською брамою якийсь молодий чоловік, озброєний карабіном, сам атакував цілий ескадрон кавалерії. Посеред бульвару, просто неба, він встав на одне коліно, націлився, вистрілив, убив командира ескадрону і, повернувшись, сказав Ще один не буде вже шкодити нам. Його порубали шаблями. На вулиці Сен-Дані якась жінка стріляла в Національну гвардію за спущеного жалюзі. Кожен постріл струшував жалюзі. 14-річного хлопця арештували на вулиці Коссонрі. У нього в кишенях було повно патронів. Багато постів зазнали нападу. При в'їзді на вулицю Бертен-Пуаре був застрінутий несподіваною і жвавою стріляниною полк Кірасирів. На чолі якого йшов генерал Кавеньяк де Барань, на вулиці Планш-Мібрей на військо кидали з дахів старий битий посуд та різне господарське приладдя, поганий знак. Коли про це доповіли маршалові сульту, то старий помічник Наполеона замислився йому спали на думку слова Сюше, сказані в Сарагосі Коли старі жінки почнуть спорожняти нам на голови нічні горщики, ми пропали. Ці симптоми загального характеру, що виявились саме в той момент, коли заколот уважали за злокалізований, ця гарячка гнібу, що брала гору, ці головешки, що літали то там, то тут, над глибокими масами пального, яке зветься паризькими передмістями, все це разом занепокоїло військове начальство, воно поспішало загасити пожежу, яка починалася, поки ці іскри не погасли. Вони утримувались атакувати барикади Мобюе, Шанврері і Сен меррі щоб потім мати вже справу тільки з ними і кінчити їх єдиним ударом. На вулиці, де помічалось заворушення, посилали колони, вони очищали великі вулиці, праворуч і ліворуч досліджували маленькі і просувалися вперед обережно, то повільно, то швидким кроком атаки. Військо виважувало двері будинків, з яких стріляли. В той же час кавалерія розганяла натовп на бульварах, всі ці заходи зв'язані були з певним шумом і безладним гамором, властивим сутичкам між армією та народом, їх і почув анжоль Рас в переміжках між канонатою та стрільбою з мушкетів. Крім того, він побачив, як у кінці вулиці проносили на носилках поранених, і сказав Курфейракові Ці поранені не з наших. Надія тривала недовго, вогник її швидко погас. Менше ніж за півгодини, все, що почувалося перед тим у повітрі, зникло то були, наче блискавки без грому, і повстанцям здалося, ніби над їхніми головами впала свинцева кришка, якою байдужість народу вкриває залишених на напризволяще впертих людей. Загальне повстання, що, як здається, дещо вимальовується, заглухло. І тепер увага військового міністра та стратегія генералів могли зосередитись на трьох чотирьох барикадах, що й досі трималися. Сонце все вище підіймалось над обрієм. Один з повстанців звернувся до Анжельраса. Ми голодні, невже ми так і помремо, не поївши? Анжельрас, стоячи біля своєї бійниці і не відриваючи очей від краю вулиці, ствердно кивнув головою. Розділ 14. де читач довідається про ім'я коханки Анжоль Раса. Курфаєрак, сидячи на камені поруч з Анжоль Расом, продовжував глузувати з гармати. І зустрічав іронічними вигуками кожну страшну хмару снарядів, яку звуть картечу, що з жахливим шумом вилітала з неї. Ти захекалась, стара негідниця, казав він. Шкода мені тебе! Ти даремно знімаєш стільки галасу. Це ж не грім, а кашель. І всі навколо нього сміялись. Курфейрак і Боссюе, весела хоробрість яких збільшувалась водночас з небезпекою, заміняли, як мадам Скаррон. Їжу жартами і через брак вина заливали всіх своїм веселим настроєм. Я дивуюсь Расові», — говорив Босюе, його спокійна сміливість захоплює мене. Живе він сам і, може, через це трохи сумний. Рас скаржиться на свою велич, яка зближає його з удівцем. У кожного з нас є більше чи менше коханок, що робить нас безумними, тобто відважними. Коли чоловік закохається. Як тигр, то не дивно, що й б'ється він, як лев. Це один із способів помститись за штуки, які встругають нам пані наші гризетки. Роланд дозволяє вбити себе, щоб подратувати Анжеліку. Весь героїзм наш походить від жінок. Чоловік без жінки це пістолет без курка. Жінка змушує чоловіка стріляти. У Анжельраса нема жінки. Він не закоханий, і все ж таки вміє бути безстрашним. Просто нечувана річ, бути холодним, як крига, і відважним, як вогонь. Анжель раз, здавалось, не слухав його, але той, хто був близько від нього, міг би почути, як він півголосом промовив Патрія, батьківщина. Босю все ще сміявся, коли курферак вигукнув Знову. І тоном лакея, що оповіщає про чийсь прихід, додав Мене звуть восьмифунтівкою. І дійсно на сцену з'явилась нова дієва особа, друга гармата з вогняною пащею. Артилеристи вручний спосіб швидко підкотили її і поставили поруч з першою. Це вказувало на близький кінець. Через кілька секунд обидві гармати, швидко заряджені, стріляли по барикаді прямою наводкою. Загони лінійного війська і Національної гвардії своїм вогнем підтримували артилерію. На деякій відстані чути було теж канонаду. Поки ці дві гармати люто нищили радут на вулиці Шанврері, дві інші вогняні пащі, націлені одна з вулиці Сен-Дані, друга з вулиці Одрі-Лебуше, громили барикаду Сен-Меррі, чотири гармати зловісно вторили одна одній. Страшні псивіни перегавкувались. З двох гармат, які били тепер по барикаді на вулиці Шанврері, одна стріляла картечю, а друга ядрами. Та, що стріляла ядрами, цілила трохи вище, і пальбавилася з таким розрахунком, щоб ядро, ударившись у верх барикади, трощило її гребінь і, розбиваючи кругляки, уламками їх обсипало повстанців немов картечю – Цим способом стрільби хотіли змусити захисників відійти від вершини редуту і самохід скупчитися в глибині барикади, тобто це віщувало атаку. Як тільки ядра проженуть бійців від стіни барикади, а картеч від вікон ресторану, атакуючим колонам, можна буде відважитись пройти по вулиці, не боячись потрапити під обстріл, а то навіть і непоміченими раптом кинутись на редут, як напередодні ввечері. І, може, хто знає. Захопити його зненацька. Неодмінно треба зменшити шкідливість цих гармат, сказав Анжель раз і крикнув Стріляйте в артилеристів. Всі були вже напоготовій. Барикада, яка довго мовчала, розпочала шалену стрілянину. Сім чи вісім залпів з якоюсь мішаниною люті та радості розляглися один за одним, У вулицю виповнив густий дим. А через кілька хвилин крізь цей прорізуваний блискавками туман можна було неясно розгледіти, що дві третини артилеристів лежать під колесами гармат. Ті, що стояли ще на ногах, суворим спокоєм продовжували обслуговувати гармати, але постріли порічали Ото так здоров. сказав Анджоль Расові Боссюе. Це ж успіх. Анджоль Рас похитав головою і відповів. Ще чверть години такого успіху, і на барикаді не лишиться й десяти патронів. А Гаврош стається, почув ці слова.